играть пошла. Все, есть. У нас відновлено знову трансляцію. Досить символично відновилася трансляція саме в той момент, коли ми під'їхали до Майдану Незалежності. На Майдані Незалежності немає жодного міліціонера. Вона знову є народною. Сигнал є? Є. Тільки що пішла знову. Тільки що? Знову пропав. О, є. Зараз ми під'їхали до Майдану Незалежності. Майдан Незалежності, як ви бачите, також вщент заповнено. Люди всюди, навіть на ялинці. Кухальський, пожалуйста, подойди в машину, где ты был. Андрей Кухальський, вернись в машину, где ты был. Взяв. Зараз ми заліземо, чуєш? Ан, я пропоную до машини на батьківщину туди, наверх. Вони знищають всіх. А? Знищають, щоб не було видно, бо запиляють інші місця. Ні, маю на увазі наверх до них туди піднятися. Ми самі будемо визначати свою долю. У нас почались мирні акції на захист європейського шляху. Як ви бачите, весь центр Києва абсолютно заповнено. Від Михайлівської площі до парку Шевченка. Також Хрещатик. Далі ми ще поки що не були, але спробуємо прорватися. Горизонти запускають. Опять упала та, а не є. Трансляція є. Я не можу. Україна – це Європа! Україна – це Європа! Шановні друзі, ми бачимо, що тут разом з нами Лех Качинський! З нами вся Європа і увесь світ! Шановні друзі, Ярослав Качинський! Є. Скільки тисяч? 10. Ярослав, дякую!
Ми зараз дякуємо усі європейські світові спільноті за підтримки українського народу. Насправді, ці кадри знищали... Передайте своїм друзям, що ми... Передайте своїм друзям, що ми відновили трансляцію і ми зараз знаходимось на Майдані Незалежності. Зараз вийшов весь український народ. Переповнений Майдан Незалежності і всі вулиці, які є навколо, українцями, українцями, які також сповнені. Далі ми будемо рухатися, щоб зрозуміти, скільки насправді є людей, зібралося сьогодні в центрі Києва. Тому що реально їх підрахувати зараз неможливо. Тому що вони розпорошені по всьому Києву. Тобто не розпорошені, а щільно зібрані, я неправильно висловився. Людей теж показують. Постав неї на статтю. Тут з нами віце-президент Європарламенту Яцек Протасевич. Він також разом з нами. Нам надважливо, щоб ми зараз були підтримані європейськими і світовими лідерами. Отримай поки я що. Думаю, що це дійсно так і буде, тому що вони бачать, що з злочинною бандою ніколи не домовляться. Вони мають бачити, що в центральній європейській країні не можна так знущатися над простими студентами, над простими дівчатами і хлопцями, катувати, бити їх, навіть не соромлячись, навіть не боячись, що їх зривають камери.